Служба автомобільних доріг у Закарпатській області та фірма-проектант підписали договір на коригування проекту щодо будівництва об'їзної дороги у місті Берегово. Участь у нараді щодо будівництва дороги взяв і голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Ми на один крок стали ближче до вирішення даного питання, і для кожного берегівчанина, і для мешканців Берегівського району дуже важливо дане питання. На мою думку, після консультації всі ми можемо очікувати у найближчих 4-5 місяців закінчення коригування. І після цього я дуже сподіваюся, що в кінці року, у грудні місяці, ми можемо покласти перше каміння по будівництву Берегівської об'їзної дороги. Керівник області зазначив, об'їзна дорога – стратегічно важливий об'єкт. Її будівництво дозволить значно підвищити привабливість України на ринку міжнародних автомобільних перевезень. Президент поставив задачу, щоб ми розвантажили пункти перепуску через державний кордон, а також створили нові можливості, які збільшать пропускну здатність міжнародних переходів і таким чином підвищать наш транзитний потенціал. Україна і Закарпатська область має дуже високий коефіцієнт транзиту, четвертий по п'ятибальній системі, ми маємо цим користуватися. Спорудження об'їзної дороги навколо Берегова мало б з'єднати основні транспортні магістралі області і перенаправити транспортний потік з Угорщини в напрямку Лужанка, Берегове, Мукачеве, Київ, зробити більш комфортним рух вантажного транспорту з Європи до Києва, а також розвантажити напрямок Захон-Чоп та власне центр у місті Берегово.